Рано. Лежать. Давай, лежать. Лучше собака. Добрый день. О, це сама лучша собака, наверное, може на Україні. Оце один. Своїй породі, так. Да. А розкажіть трошечки. Рядом птичі і полюємо, в принципі, на всю птицю, що є. Так. І на фазана. Яка вона взагалі по характеру? Яка вона? Вона взагалі порода лабрадор, це дуже спокійна порода. Вона дуже добре, чому вона популярна? Тому що вона дуже добре вживається з дітьми. Тому що вона дуже добре вживається з стариками. Він зробить собак, я люблю собак. Це прекрасно. Це таке. Надо, так?